Я не припиняю дивуватися, наскільки непередбачуваною може бути доля. Комусь одна зустріч змінює життя на краще, а комусь руйнує назавжди. Житомирська поліція затримала підозрюваного у розбійному нападі на студентку. Сама страшна подія сталася на початку цього року. 19-річна дівчина поверталася додому о 20-й годині вечора. У безлюдному місці на неї напали. Вона говорила з другом по телефону, потім каже, я почув, каже, крик. Вона почала кричати, не треба, і все. Каже, я перезвоню, і телефон вже каже, вимушений йди. Нападник її не просто пограбував та втік. Він бив дівчину так, що вона втратила свідомість. Її відвезли до лікарні. Що найстрашніше, вона досі у тяжкому стані. Вона без сознання. Функція організму підтримується введенням определених препаратів. Основна проблема – це закрита черепно-мозгова травма і всі витікаючі відсюди послідки. Пошуки зловмисника тривали майже 3 тижні. За цей час правоохоронці обійшли 2000 будинків, опрацювали значний масив інформації. Те, що це дійсно та особа, а не помилково затримана людина, це 100%. По ходу розслідування ми ще раз запевнились в тому, що дуже багато позитивної ролі в розкритті та й по попередженню злочинів знову ж грають наші камери відеоспостереження, наші програми «Безпечне місто». Ймовірний кривдник 19-річної дівчини – її одноліток, студент. Проблем із законом раніше не мав. Він займався спортом, спиртним не зловживав. Десь так, як склалося у мене враження, десь в нього щось там в житті не склалося. Тому що людина, яка займається спортом, тут займається спортом, а тут вживає спиртне, тож він розказав, що скоїв цей злочин, він під дією спиртного. Правоохоронці впевнено заявляють, молодик може бути причетним до інших злочинів, а поки за розбій йому загрожує 15 років позбавлення волі. У Сумах було неспокійно. Гул, сирени могли почути жителі кількох мікрорайонів. Причина – серйозна пожежа у багатоповерхівці. Загорівся житловий будинок на вулиці Харківській. Як рятувальники гасили полум'я, ми можемо побачити в реальному часі. Бачити на верхніх поверхах густі клуби диму. Аби дістатися до вогню, пожежні використали драбину, розповідають. Через сильне задимлення працювали в кисневих масках. Під час проведення розвідки було встановлено, що однокімнатна квартира на 12-му поверсі повністю охоплена вогнем. Полум'я почало перекидатися на тамбур. Все сталося в обідню пору. В цей час вдома були люди. Бачити бійці ДСНС їх рятують від вогню. Кого виносять на носилках, кого виводять під руки. Витягли із чіпких обійм полум'я з 12-го поверху 5 людей. Серед них 2 дитини. Усі вони були в небезпечних квартирах, куди увірвалася вогняна стихія. Їх життя було під загрозою. Самостійно вибратися на вулицю вони не могли. Добре, що вчасно їм надали допомогу бійці ДСНС. Окрім цього, евакуювали 9 жителів будинку. З ними все гаразд, якщо можна так висловитися. Фізично вони не постраждали, але, напевне, людям довго це надзвичайна подія ще буде снитися. У Києві поліція затримала домушників на гарячому. Чоловіки якраз поверталися із злочину. В руках були вкрадені речі, правоохоронці взяли їх ще тепленькими. Поліцейські відпрацьовували територію. Випадково побачили підозрілих чоловіків та вирішили простежити за ними. Зупинили. Але далі розмова не клеїлася. Чоловіки не змогли пояснити, звідки в них прикраси та інші речі. Врешті-решт полісмени докопалися до істини. Вони проникали до помешкання громадян шляхом підбору ключа, де викрадали золоті прикраси, а також негромадські речі, які збували потім на ринках, а також іншим, поки зараз не встановленим особам. Згодом правоохоронці зрозуміли, це їхні давні, але нехороші знайомі. Самі слухайте. Подільське управління поліції їх затримало за налічні злочини, а саме квартирні крадіжки всіх, і направило матеріали до суду. Наразі в них був обраний міра запобіжного заходу, домашній арешт цілодобовий. Але вони, не виконуючи рішення суду, продовжували вчиняти подібні злочини, і після чого були затримані на гарячому. Зараз слідчі просять, аби чоловіків взяли під варту. Сподіваюся, що судді їх почують. В гіршому випадку вони знову домашній арешт захочуть провести в чужій квартирі. Тепер у всіх цих історіях розставити крапки над і має суд. Сподіваюся, що Феміда буде справедливою. А ви бережіть себе та своїх близьких. Намагайтеся не втрапляти в неприємні ситуації. Адже небезпека може чекати на кожному кроці.